Затяжна кулеметна черга. Відповідь із Калашнікова. Поблизу чутно потужний розрив гранати. Ще мить і місце бою огортає справжній туман війни. Українські військові починають штурмувати окупований центр міста. Ходять спокійно, ніхто не панікує. Дії взводу виважені і правильні. Десять хвилин перестрілки і справу зроблено. Ворога знищено. Українські військові відбулися малими втратами. Один із бійців отримав легке поранення. Ось через хвилину він вже позує перед камерою. Я думаю, що підрозділ з зданням впорався. І загальну оцінку може дати 5 з плюсом. Що можу. Зачет. Хоча виступ і був показовий, а запеклий бій підрозділ 128-ї бригади із умовним супротивником вів холостими, у війнушку тут ніхто не грав. Як розповідають учасники перестрілки, так зазвичай і буває в реальних бойових умовах. Саме так, метр за метром, доводиться звільняти окуповані міста українським військовим. Майже щодня таке відбувається десь в зоні АТО. Ми постійно. Тобто це для нас не щось нове, це не було для показухи, це просто один момент з життя людей, які захищають Україну. Військовим екшеном справа не обмежилася. Для ліцеїстів, учнів шкіл міста та запрошених гостей командування 128-ї гірсько-піхотної бригади разом із військовим комісаріатом підготувало ще багато цікавого. Наприклад, знайомство із технікою. Більшість моїх товаришів прагнуть стати офіцерами. Сподобались танки, озброя. Все, дуже сподобалося. Вдалося молоді і поспілкуватися із ветеранами АТО, як, наприклад, із цим снайпером, який, увага, із старенькою СВД на фронті вбив ворога із відстані 1200 метрів. Розуміємо, що секретна інформація про ваші здобутки. Ну, скажіть, результати взагалі є? Є, снайпера є. Показуй. Дуже себе показують. Дуже багато допомагають в групах, дуже багато. Це вогнева підтримка, так що снайпер – це дуже важлива роль в нашій справі. Заступник командира бригади переконаний, саме завдяки таким відвертим розмовам між військовими та молоддю народжується міцна дружба. Головна ідея була цього проведення Дня відкритих дверей – це, перш за все, розповісти їм, що таке захист вітчизни. Все-таки це конституційний обов'язок кожного громадянина. І рано чи пізно перед любим чоловіком стане питання, що, можливо, прийдеться зі зброєю в руках захищати свою вітчизну. Для того, щоб вони знали, що це, до чого готувалися, поспілкувалися безпосередньо з хлопцями, які приймали участь в бойових діях, подивилися на те озброєння, яке перебувало там. Для цього ми і проводимо сьогоднішній захід. Чи варто говорити про важливість організації таких відкритих дверей? Завдяки подібним заходам, зокрема у Мукачеві, спостерігається найбільша активність призовників і охочі вступити на контрактну службу. У минулому році наш військовий комісаріат призвав 116 хлопців, це на строкову службу, 135 на контракт. У нас найбільші показники в області, тобто Мукачево-Мукачевський район призиває більше всіх, і військомат в цьому плані виконує найбільшу нагрузку, десь приблизно 26% – це даємо ми. Є сподівання, що робота військових не буде даремною, як на фронті, так і у глибокому тилу. Адже, як відомо, змінюються солдати, а війни залишаються.